Школа з дірками у фундаменті та фасадом, з якого сипеться штукатурка, а всередині – пічне опалення. Такий вигляд має один зі шкільних корпусів прикарпатського села Небилів. Вчитися у таких умовах складно, але діватися немає куди, бо місця не вистачає на всіх. Класи переповнені, а народжуваність у селі зростає. В Небилівській школі понад 500 учнів. Утім, три корпуси можуть вмістити тільки 200 школярів. Вік найбільшого корпусу перевалив за 100 років. Півстоліття тому до нього громада добудувала ще один. Через дорогу звели будинок для педагогів, але бракувало класів, тож учительський гуртожиток пристосували до навчання. Це така мазанина, таке колись робили. Ліпили, били, це називається ліска. І ліпили, аби тепліша була школа. Це все відпадає, погнило. Будівля розвалюється, штукатурка осипається, стіни і стелю латають, як можуть. Снігу намітало, через то затікало так. Коли сніг топився, і тоді вже затікало і відпадала стеля. Тут займаються учні 2, 4 та 10 класів і групи продовженого дня. Будівлі 70 років. Капітальних ремонтів ніколи не робили. Все облаштували силами вчителів та батьків. Це групка, пічне опалювання, отоплюється дровами. І взимку деколи, якщо на дворі холодно, то недостатньо тепла. Тепло від грубок вивітрюється вже до третього уроку. Щоправда, цьогоріч у старій хатині замінили дах та провели електричну систему опалення, але запустити її не можуть. Підлога дерева, тепло пропадає, батареї поставлені, провели. Але трьохфазного світла ще не вистачає 30 тисяч гривень. Аби ввести в дію. Старий корпус без фундаменту. Щоби тепло не втікало, його треба утеплити. І зберегти, бо вчити дітей ніде. Водночас треба будувати нове приміщення, бо це довго не витримає. Тут є 76 учнів, і їх в той корпус ми не можемо помістити. На другу зміну, щоб розпочати навчання, у сьогоднішніх умовах у дітей 7-8 років. Сьомий урок закінчується в 15-15, восьмий у 16-00. Якщо поставити дітей на другу зміну, діти будуть 9 день вечора приходити додому. Це є нереально і неможливо. В управлінні освіти обіцяють до старого корпусу підключити електрокотельню, провести воду і облаштувати теплі туалети. На решту грошей не вистачає. Цьогоріч на ремонти усіх освітніх закладів краю із районного бюджету вдалося виділити 1,5 мільйона гривень. Вартість теплової школи десь зараз сягне від 30 до 50 мільйонів. Тут, напевно, потрібно також втручання і державного бюджету. З понад 30 шкіл у Рожнятівському районі 6 ще дерев'яних. Вони потребують негайного переоблаштування. Поки чиновники чекають грошей, дітям з року в рік доводиться вчитись у ледь пристосованих приміщеннях. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак, Факти ICTV.